У жителя Кременецького району поліцейські вилучили небезпечну речовину. Під час санкціонованого обшуку оперативники виявили на господарстві підозрюваного банку з сипучою речовиною чорного кольору, зовні схожою на порох. Вибухову речовину чоловік незаконно зберігав без передбаченого законом дозволу. Правоохоронці розпочали досудове розслідування. 34-річний теребовлянин став жертвою злодія у закладі громадського харчування. Чоловік смакував обідом, а злодій тим часом поцупив зі столику його мобільний. Поліцейські з'ясували, що втрачений телефон непомітно викрав 43-річний житель райцентру. Злодія правоохоронці розшукали. У скоєному він зізнався. Мобільний телефон планував здати у ломбард. Крадене поліцейські вилучили. За фактом крадіжки триває досудове розслідування. Жителька Тернопільщини стала жертвою аферистів. Потерпіла розмістила на одному із сайтів публікацію про продаж товару. До неї зателефонував аферист та узгодив умови покупки. Він надіслав жінці фішингове посилання, за допомогою якого отримав конфіденційну інформацію банківського рахунку. За лічені хвилини на мобільний телефон краянки надійшло сповіщення про списання заощаджень у сумі більше 20 тисяч гривень. Правоохоронці проводять розшукові заходи, аби встановити усіх причетних до крадіжки. Спонсор показу – Глібівське. Історія у пляшці.